актор мав блискучу кар'єру, але віддав своє життя за Україну. Він зіграв десятки ролей у серіалах та фільмах, був успішним на сцені театру. Але 22-й рік усе змінив. Чоловік пішов волонтерити, а згодом добровільно вступив у військо. Юрію Филипенку було 32 роки. Актор родом з Запоріжжя, але свою кар'єру збудував в Києві. Після перших ролей на сцені він знявся в популярній стрічці «Повернення Мухтара 9», а згодом були й інші епізодичні та головні ролі. З найвідоміших лікар Богуцький у серіалі «Замок на піску», слідчий Андрій Потапенко у «Кольорі пристрасті» та футболіст у серіалі «Обіцянка Богу». У квітні 24-го Филипенко приєднався до батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахілес» у 92-й окремій штурмовій бригаді. А за 2 місяці одружився з письменницею Катериною Мотрич. Вона й повідомила, що її коханий загинув 15 червня 2025 року. І сумно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто. Для того, щоб добре ходити, раз 10 треба упасти.